Привіт, ласкаво просимо. Заходьте, будь ласка. 2 місяці тому мешканка Лондона Кетрін так само відкрила двері своєї оселі перед сім'єю з України. Мені страшенно пощастило, бо вони дуже приємні, позитивні, ввічливі. Мене абсолютно все влаштовує. У цьому будинку розмістили 3 покоління втікачів від війни – бабусю з дідусем, дочку та онука. Ось наш обідній стіл, де ми їмо, образно кажучи, нон-стоп. Вечорами завжди намагаємося збиратися усі разом за вечерею. Це завжди неймовірно смачна їжа. Марія і Надя наполягли, що вони беруть на себе усі обов'язки на кухні. Спочатку я протестувала, але потім зрозуміла, що ніколи не зможу змагатися з їхніми кулінарними здібностями. Ось і зараз, поки Кетрін робить нам екскурсію будинком, Надія та Марія пораються на кухні. На вечерю щойно зліплені пельмені та салат із городу. Ось тут у нас росте те, що я називаю борщем. Тут морква, кукурудза, квасоля і багато капусти. Кетрін не може натішитися врожаєм. Свіжими овочами забезпечені до кінця літа. Я спробувала себе в городництві 2 роки тому, під час пандемії. То була справжня катастрофа. А Марія, напевно, щось чаклує, бо ці красиві овочі прекрасно ростуть. 2 грядки біля будинку – це одне із перших нововведень українців. Ми приїхали, треба було з чимось спочатку зайнятися, роботи нема, нічого нема, а нудь береться. Треба щось робити. І ми вирішили, поговорили з Кетрін, дала согласі, каже, якщо хочеш, давай будемо робити. І все, зробили. Зробили гарден, город посадили і вже маємо салат свій. Марія познайомилася з Кетрін 5 років тому, коли підробляла у Лондоні прибиральницею. Відтоді жінки здружилися, їх об'єднало саме українське походження. Мій батько народився в теперішній Західній Україні, тоді це була Австро-Угорська імперія. І коли я познайомилася з Марією, ми зрозуміли, що її сім'я походить з місця, яке всього за 200 кілометрів від батькового рідного міста, тож між нами одразу виник зв'язок. Батько Кетрін з єврейської сім'ї вимушений був втікати з України на початку Другої світової. Доля привела його до Британії, де він одружився і прожив все життя. У мене просто таке відчуття, наче замкнулося коло, що колись британці надали прихисток та допомогу моєму батькові. І завдяки цьому я народилася. А тепер колесо історії покрутилося. Знову люди втікають з тієї частини світу, але тепер я змогла допомогти втікачам. Коли почалася війна, Кетрін наполягла, щоби сім'я Марії негайно виїжджала з небезпеки. Вона сама пройшла всю бюрократію з візами, щоби українці нічим не переймалися. У мене не було жодних сумнівів. Коли ти маєш такий привілей жити у великому будинку, де є місце, як можна не запросити людей, які втікають від жахіття, яке взагалі не мало статися? Як можна не відкрити свій дім і не запросити їх у нього? Вона дуже наполягала, що ми приїхали. Я вагалася, бо я дуже переживала, як воно буде. Кидати все, закривати і їхати до Лондону було дуже важко, дуже. Але боялися теж, щоб ми не знали, що чекає, бо війна. І просто переживалося за діти, щоб діти були живі, здорові. І ми, Катя наполягла, а ми вирішили прийняти її допомогу. І приїхали до Лондону. І хоча усі сумують за домом, за прийняте рішення не шкодують. Тут спокійніше, так. Сирени не гудуть, не літають бомби, не літають ракети, все спокійно. Літаки не ревуть над головами. Там важче, тому що ти не знав, чи то прилетить на тебе ракета чи не прилетить. А тут теж дуже важко, бо люди гинуть, ти читаєш це все наяву, ти бачиш і дуже важко. З допомогою Кетрін нині вже усі дорослі мають роботу в Лондоні, а Максим із вересня піде до лондонської школи. Так сталося за 2 місяці, що я її можу назвати рідною сестрою. Ми як вдома. Ми знаємо, що ми маємо допомагати, ми зварити їсти, попилососити, поприбирати хату. Ну, у нас все це чудово виходить. І Кетрін це підтверджує. Особливо вона насолоджується їжею. Обожнює вареники, борщ і голубці.
Їжа – це дуже важливий зв'язок з домом, з рідною культурою і зі спадщиною. Я вже знала про це, бо точно так само було з моїми гостями з Ірану, з Афганістану, що вони наполягали на готуванні своєї чудової їжі, яку ми потім їли. Для Кетрін це не перший досвід прихистку втікачів. В різний час у неї жили біженці з Афганістану, Ірану та Судану. І вона жодного разу не шкодувала про те, що впустила до хати незнайомців. Коли ти відкриваєш двері перед людьми, це не просто як приймати гостей на певний період, які викликатимуть певні незручності та страждання. Це такий культурний обмін, такий обмін на людському рівні. Українці страшенно люблять свою країну і хочуть додому. Тож це 6 місяців чи рік, чи може 2-3 роки зміненого життя. Але це лише часточка нашого життя. І якщо ми справді можемо допомогти людям, знайомим чи незнайомцям залишатися в безпеці, то ми мусимо це робити. Родина Марії дуже сподівається, що вже найближчим часом зможе купити зворотній квиток. Ми чекаємо, щоб війна закінчилася в Україні якнайскоріше, щоб не гинули люди, щоб... І ми будемо повертатися додому. Обов'язково. Це навіть не обговорюється. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.